Масштабні пожежі на відкритій болотистій місцевості днями спалахнули у північних районах Рівненщини. До ліквідації загорання сухої трави, чи гарників та підстилки у ракитнівському та Зарічненському районах було задіяно десятки рятувальників, а також спеціальна та допоміжна техніка. За інформацією головного управління з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, наразі ситуація перебуває під повним контролем рятувальників. Загрози поширення полум'я на більшу площу немає, а нових осередків загорань не зафіксовано. Немає загрози і для населених пунктів та лісових масивів. Рятувальники за допомогою дрона проводять аеророзвідку місцевості. У Салічницькому та Рокиднівському районах працюють мобільно-оперативні групи співробітників головного управління ДСНС області. Варто додати, що значно ускладнює роботу пожежників по гасінню окремих осередків сильний поривчастий вітер. Додамо, що в найближчі дні на Рівненщині утримається надзвичайний рівень пожежної небезпеки, тому рятувальники закликають громадян дотримуватися елементарних правил безпеки та не провокувати пожежі у природних екосистемах. Микола Бражицький у ритмі подій.